Трохи більше 2000 душ нині проживає у Базилії. Як для села, то в самий раз, а як для містечка – замало. І хоч ще в 20 столітті реформатори, здається, назавжди позбавили її від зазіхань на міський титул, Базилія тим не переймається. Тутешні люди зовсім не гонорові, але такі, що знають собі ціну. А ще вони дуже гостинні. Усі, з ким випало нам тут спілкуватися, на випередки запрошували нас на каву. То й ми, зрештою, пристали на їхні запрошення. Тим більше, що наш незмінний ведучий Сергій Ясюнін виявився тутешнім зятем. Тож він про Базилію знає все і навіть більше. У 16 столітті більшість земель Південно-Східної Волині належала князям Острозьким. Василь Константин Острозький намагався не тільки, скажімо так, господарювати, але й розбудовувати край. І тому він засновує багато міст і містечок саме на Південно-Східній Волині. Тому у нас з'являються міста з такими назвами, як Остропіль, Новий Константинов, Старий Константинов, і тоді ж саме з'явилася і Базилія. В 1574 році князь Василь Константин Острозький закладає на цих землях місто, яке називає на честь свого імені. Звали його Василь, а з латині – Базилій. І тому назва з'явилася сама собою – Базилія. Тепер це називається вкладати інвестиції. А що князь сам підбирав собі управителів та особисто їх контролював, то всі інвестовані гроші йшли, так би мовити, за цільовим призначенням. Не дивно, що місто бурхливо розвивалось. На початку 17 століття свідчить статистика, що тут було 475 будинків, 25 ремісників, 35 шляхетських родин мешкало, була ратуша, було дві церкви, був костьол. І от саме цей населений пункт вже став фактично містом. Базилія розвивалася фактично до початку 18 століття стрімкими темпами. Населення зростало, містечко стало волосним центром. І, звичайно, це завдяки князям Острозьким, не тільки князям Острозьким, але й наступним землевласникам. Від Острозьких по згасанню роду Базилія переходить до Заславських, від Заславських до Сангушків. І нарешті в 1750-х роках Базилія стає власністю Ігнатія Сапеги. Черговий виток відродження містечко зазнало в 20-ті роки минулого століття, коли його зробили райцентром. Та епоха підйому виявилась недовгою – всього кілька десятиліть. Адмінреформа 1959 року забрала у Базилії статус районного містечка. І це не пішло їй на користь. Хоча ще зо три десятиліття після того вона розвивалась. Радше за інерцією. Тут функціонувало кілька промислових підприємств, а місцеве профтехучилище було кузнею будівельних кадрів для всього Союзу. Професії були будівельників. У нас були муляри, штукатури, плиточники, газоелектрозварювальники, столяри. От. Училище добре оснастилося технічними, це що необхідно. Наші випускники навіть були в Москві тоді, коли Олімпіада була, будували там, багато з них і осталося, дали їм квартири. От. Дуже з наших випускників, практично майстрами, всі наші бувші випускники, вони поступали в технікуми будівельні. Після ліквідації району училищу дісталась не найгірша будівля райкому партії. Згодом до неї прибудували ще й бокові приміщення і взялися за облаштування учнівського побуту. Новий п'ятиповерховий гуртожиток, що оптимістично цеглина за цеглиною спинався вгору поряд з училищем, обіцяв стати побутовим раєм для майбутніх будівельників. Почався будувати п'ятиетажний гуртожиток. Там він сучасний такий, що там мала бути пральня, парикмахерська. Ну, пішли ті, коли почалося все руйнуватися, і все це закинулося, воно не докінчене. Правда, ще й тоді так було, що й якось райком, ні райсполком не був зацікавлений в тому, щоб щось тут робилося. Інша справа те, що колись тут, у Базилії, будувалось на приватні кошти. Григорій Гладенюк. Його ім'я відоме не всім. Хіба що місцеві жителі ревно оберігають пам'ять про свого земляка.
Народився він в 1833 році в звичайній родині кріпаків. Його батько Пантелеймон та мати Ксенія були кріпаками графа Лідуховського. І така сама участь і чекала, безумовно, і сина їхнього Григорія. До 28 років він був кріпаком, але реформи 1861 року, якими проголосили відміну кріпацтва, надали йому можливість все ж таки стати вільним. Звільнившись від кріпацтва, Григорій подався на пошуки ліпшої долі аж до Києва. Влаштувався в готель «Європейський» підсобним працівником на кухню. Невдовзі кмітливий парубок став помічником кухаря, а згодом і старшим кухарем ресторану. На накопичені кошти в 1871 році він вирішив придбати рундук, як тоді казали, такий невеличкий торгівельний будку. І вже почав вести, ну, можна сказати, власний бізнес. З'явилися кошти і значить, Григорій вирішив їх вкласти в готельний бізнес. І він вкладає їх у власне будівництво. І в 1892 році будує в Києві готель чотириповерховий, величезний, на вулиці Фундуклеївській, теперішня вулиця Богдана Хмельницького. І в цьому готелі він, ну, скажімо, робить надзвичайні, облаштовує номера, ресторан, і цей готель стає одним з найкращих у місті Києві. Слід сказати, що, наприклад, на початку ХХ століття готель Гладенюка входив в четвірку найкращих готелів Києва. А в Києві на той час було 84 готелі. Здавалося б, після такого запаморочливого успіху він міг би і далі спокійно багатіти та у вус не дути. Але базилійське коріння, видно, міцно вросло у серце колишнього кріпака і не відпускало його надовго. В 1898 році він у графа Лідуховського, який володів на той час базилією, викупає 2,5 гектара землі і будує тут лікарню. Відкрилася лікарня в 1903 році. Він закладає цю лікарню на такій гарній території і будує, крім того, що основний корпус, ще декілька корпусів. Фактично на той час, на початку ХХ століття, на території, ну якщо брати сучасний Теофіпольський район, це була перша лікарня, де з'явилася і хірургія, і інші послуги для хворих надавалися. І повністю утримує цю лікарню Гладенюк за свої кошти. Всього на будівництво лікарні він витратив 47 тисяч рублів. На той час доволі величезні кошти, якщо рахувати по тих цінах. Відкривши земську лікарню, Григорій Гладенюк вирішив збудувати в рідному містечку ще й ремісниче училище. Однак, побачивши шалену популярність київського мецената серед земляків, граф Лідуховський вирішив, землі під нове будівництво йому не продасть. Училище в Базилії все-таки було збудоване на його кошти, але вже після його смерті. Помер Гладенюк в 1911 році. На жаль, в нього не лишилося нащадків, тому що дружина і син його Володимир померли дещо раніше. Він написав заповіт для того, щоб залишити 20 тисяч рублів для Базилії, для місцевої громади Базилії, все ж таки і побудувати тут училище, яке і було все ж таки виконано вже ця воля його після його смерті. Збудована на його гроші земська лікарня збереглася дотепер. Розмінявши вже друге століття, вона ще донедавна благополучно жила без капітального ремонту і ніколи не змінювала свого профілю. Тут завжди існував медичний заклад. І тепер в цих стінах живе щоденними турботами, маленькими радощами та відчайдушними надіями будинок-інтернат для людей похилого віку та інвалідів. За радянських часів в цьому будинку знаходилось тубдиспансер, а тут дільнича лікарня. З 92-му році було розпорядження по Теофіпольському районі, було прийнято рішення, і в цих двох будинках був будинок-інтернат для людей, які працювали в Теофіпольському районі. На сьогоднішній день в нашому закладі знаходиться 50 чоловік, люди загального профілю, є в нас 12 інвалідів. Утримання будинку-інтернату з обласного бюджету.
Незважаючи на сучасний ремонт, зроблений всередині будівлі, тутешня архітектура зберігає свій первісний вигляд. Здається, час і всі тривоги світу минають це приміщення, даруючи його мешканцям ніким не обліковані місяці і дні. Тут навіть кіт, що нахабно ділить ліжко з котримось із пожильців, виглядає безсмертним. Мабуть, саме таким і хотів бачити свій дарунок малій батьківщині Григорій Гладенюк. У 2008 році нашим підприємцям селища Таріелом Муратовим була виготовлена така табличка, щоб жителі селища, всі ті, що приїжджають чи заходять до нас в будинок-інтернат, ну, знали, хто побудував цей будинок, щоб залишилась історія, якби, що було збудовані таких два гарних приміщення. Я вирішив відкрити історію Базилії. Я взагалі до цього вчився всю історію Базилії. Багато людей там, вона багато, я про Гладенюка є, все. І вирішив поставити, щоб майбутнє покоління знав. Дякуючи от людям, які підтримали, відкрили там щось. Просто не хотілося, вона куди-то пропала. Знаєте, щоб майбутнє покоління знав, щоб хтось встроїв от це, від кого-то, якогось мецената залишилося. У 1911 році меценат відійшов в інший світ. Його поховали в Києві на Байковому кладовищі. Однак могила Гладенюка не збереглася. У 1967 році його могила фактично була зруйнована, і там був похований Павло Тичина. Прямо на її могилі. Була така традиція, вважалося, що потрібно ховати видатних наших радянських і діячів, і державних, і культури, і інших на Байковому цвинтарі. Місця там не було і ховали таким чином. Колись, боронячи своє містечко від набігів, його жителі збудували навколо нього міцні і неприступні вали. Неприступні для тодішньої нехитрої зброї. Тепер тут все по-іншому. Оборонні вали давно позаростали травою і стали пасовиськами. Але містечко живе, не уповаючи на владу і не чекаючи милостині від сучасних меценатів. Кажуть, такі просто перевелися.